На вулиці Білецькій у Тернополі нові пішохідні переходи видно здалеку, як водіям, так і пішоходам. Бетонна основа та бруківочне покриття роблять їх довговічнішими, ніж лежачі поліцейські чи шумові смуги. Один такий перехід вартує від 130 до 150 тисяч гривень, що дешевше, ніж лежачі поліцейські, більш як на 100 тисяч гривень. Зі сторони ефективності, на мою думку, вони краще, скажімо, і безпечніше, тому що його видно здалеку водію. І водій вже орієнтується, скажімо, зразу бачить, що вони і кольором відрізняються від проїзної частини, і іншими там характеристиками зразу видно. З другої сторони, скажімо, довговічність. Вони зі всіх сторін, на мою думку, краще є, як будь-які, чим ми робимо пандуси, тому що вони зимою пандуси, він є похилений, там може бути слизько на переході, тобто можуть бути і травми. Використання таких давно практикується в європейських країнах. У містах-сусідах Львові та Івано-Франківську теж існують такі конструкції. Проблема лише у законодавстві, де немає такого поняття, як підвищений пішохідний перехід. Тому і встановити його викликає ряд труднощів з документами. Тернополянам такі пішохідні переходи до вподоби. Кажуть, що це наближає нас до європейського майбутнього. Набагато легше, гарно гуляти з дитиною, можна вже переїхати спокійно, не переживати. Дуже добре, зручно. Да, зручніше і удобно. Є для людей і для велосипедистів. Я вважаю, що це безпечніше, перш за все, для пішоходів. Водії, вони повинні бути уважні як на такому пішохідному переході, чи на будь-якому іншому. Для водіїв ніякої незручності немає. Приторможувати перед пішохідним переходом в тому чи іншому випадку потрібно. У міській раді кажуть, що практику облаштування підвищених пішохідних переходів у Тернополі хочуть продовжувати.